в цілому хотів подякувати прем'єр-міністру Маріо Драгі за постійну підтримку. Дякую вашому уряду. Я вже ж, напевно, це найголовніше, хотів би подякувати італійському суспільству, вашому народу, який постійно підтримував Україну, наш суверенітет, територіальну цілісність і підтримував Україну в цій боротьбі за наше виживання. Я знаю, що зараз у вас буде зустріч з міністром оборони і про багато деталей, які є пріоритетами для нашої держави. Це зміцнення наших збройних сил. Я думаю, ви про це проговорите. Пане президенте, мені, звичайно, дуже приємно з вами познайомитися особисто. І я вам передаю величезний привіт від президента Драгі, від президента Матарелли, прем'єр-міністра Драгі. Перед приїздом сюди, я, ви знаєте, був в Ірпені, в Гостомелі. Я бачив розрушення, які нанесли росіяни. Я побачив героїзм,